Демографічна криза. В Україні гинуть тисячі, за кордон виїжджають мільйони, а дітей планують лише одиниці. Вже зараз населення країни скоротилося десь на чверть, рахують експерти, і це реальна проблема для держави. Відбудовувати країну може бути просто нікому. Тему продовжить Анастасія Олінська. Він нас вивез в перший день, а наступного дня пішов на службу. У той момент він думав лише про захист України і майбутнього своїх дітей у цій державі, каже Наталія. Її чоловік Олег Шостопал ніколи не був військовим, проте став ним у 22-му. Спершу звільняв Київщину, потім – Донеччину. Мій чоловік був в роті розвідувальників. І під час виконання розвідувальної операції на них і почався артилерійський обстріл. Вони загинули разом з товаришем своїм. Йому було лише 36. У чоловіка залишилося двоє дітей – 11-річний Женя і 5-річна Марічка. Таких історій тисячі. Офіційної статистики загиблих військових Україна не оприлюднює. Але знаємо страшну цифру – втрат серед цивільного населення 8,5 тисяч людей. Найскладніше для тих, хто втратив близьких, розказати про все дітям, каже Наталія. Син дізнався майже одразу після трагедії, а от від доньки жінка приховувала 2 місяці. Я кажу, розумієш, так склала і доля. Кажу, наш тато нас захищав, і він загинув за нас. За нас і за нашу Україну. А я говорю, я тобі раніше не казала, тому що я не хотіла тебе травмувати. І на що 5-річна дитина дивиться мені в очі і каже, я давно все знаю, просто я не хотіла травмувати тебе. Це все для країни величезна трагедія, кожне життя, що вкрала Росія. Це втрата людей, втрата споживачів, втрата робітників. І поки смертність росте, дедалі падає народжуваність, десь на третину, рахують експерти. Рідішає населення і через те, що багато людей, рятуючи себе, виїжджають за кордон. Чисельність населення і рівень економічного розвитку – це два показники, які свідчать про міць держави, про місце в світі. Якщо ми візьмемо групу G20, там тільки одна країна чисельністю менше за Україну – це Австралія. У перші дні війни своє Запоріжжя залишила Анна разом із донькою. Спершу хотіли трошки пересидіти на заході країни. Та війна змусила рухатися далі. Ми заплатили гроші за місяць вперед, але 13 березня перший був приліт у Яворів, це Львівська область. Це дуже було рядом. І ми 14 березня зібралися і поїхали до кордону. Зараз Анна і Варвара у Німеччині. Ми живемо у місті Хільдесхайм, у старому районі. Варіна школа знаходиться десь за 30 хвилин пішки від нашого дому. Я також ходжу на мовні курси з німецької мови, бо це обов'язково в Німеччині, бо я отримую пособіє, на яке ми живемо з дочкою. Таких, як Варвара і Анна, тільки в Європі нині 5 мільйонів. І здебільшого за кордон рятувалися саме жінки із дітьми. Це 87% мігрантів. Вищу освіту мають 66%. Чим довше триватиме війна в Україні, тим менше людей повернеться додому. Чому? Тому що, якби некомфортно їм було там, але все ж таки вони адаптуються, у них з'являються нові звички, і мозок це сприймає за стабільність. Всі однокласники, я зразу зі всіми познайомився, всі зі мною дружать, навіть хлопці. І я знайшла свою там найкращу подружку. І поки наші там обживаються і звикають, закордонні уряди точно хотіли б, щоб українці там залишилися назавжди. Багато країн зацікавлені в українцях як в робочій силі і як, скажімо так, в громадянах. Ще до початку повномасштабної війни прикордонні з нами країни проводили політику пом'якшення умов працевлаштування наших громадян у себе. А це вже знову втрати для України, бо ж державу після перемоги доведеться комусь відбудовувати і фізично, і економічно. Як повертатимемо для цього людей з-за кордону, ми спитали в Міністерстві економіки, чекаємо на відповідь. Тим часом фахівці впевнені, якщо відбудова буде стрімка, українці і самі додому поїдуть. Якщо після війни в Україну будуть приходити інвестиції, будуть заходити великі гроші, буде відбуватися успішна відбудова,
економічні можливості в Україні будуть. Відповідно, можливість для людей повернутися і заробляти буде. Ну і вони тоді безумовно повернуться, тому що за економікою йдуть люди. Люди йдуть туди, де вони можуть заробити, де вони можуть побудувати своє життя. Анна і Варвара ж кажуть, до України точно повернуться. Питання лише безпеки. Та мій батько, я дуже за ним сумую. Ми віримо в ЗСУ та всім слава Україні. Дуже хочеться вірити, що скоро ми повернемося, хоча б фронт, якщо подвинуть від міста нашого Запоріжжя. Після закінчення повномасштабної налагодиться і ситуація із народжуваністю, певнять експерти. Так завжди буває після війни, коли батьками стануть ті, хто поповнення в родині відкладав до перемоги. Та біль завжди буде із нами. Загиблих, на жаль, повернути ніхто не зможе. Я взагалі не розумію, що б зі мною було, якби не вони. Діти – це все. Вони просто мій ковток свіжого повітря. Якби їх не було поруч, ну, я не знаю, що було б далі. А так в мене є вони. Да? Анастасія Олінська, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.